Європарламент напередодні підтримав запровадження безвізового режиму з Україною, тож уже із 11 червня українці зможуть подорожувати до 30 країн Європи без віз. Йдеться про короткотривалі поїздки до 90 днів. Для такої мандрівки треба мати закордонний біометричний паспорт, його вже отримали близько 3 мільйонів українців, а також гроші, мінімум 50 доларів на добу, заброньований номер готелю, страховку і зворотній квиток, хто їде автомобілем, страховку на машину. Всі ці документи прикордонники країн ЄС можуть попросити показати на кордоні. Одночас безвізовий режим не даватиме права на проживання, працевлаштування і навчання українців в країнах ЄС. Ми вільні. Ми йдемо своїм шляхом. І ніхто не зможе примусити нас повернутися назад. Незважаючи на військову агресію, на всі спроби зупинити Україну, попри біль, ми йдемо вперед. Ми отримали безвіз. Безвіз – це не лише спосіб перетинання кордону. Безвіз – це ще один реальний крок до Європи, до утвердження свободи людини, свободи нашої держави. Це безвіз.